Понад 500 морських миль Дніпром. У Києві стартувала вітрильно-спортивна регата. Цьогоріч перегони серед крейсерських яхт ювілейні. За 40 років проведення Кубка Великого Дніпра вітрильники ходили різними маршрутами, у тому числі на Севастополь та до Євпаторії. Вранці екіпажі до Одеси проводжала Анна Демиденко. Рудий Зигмунд – почесний член екіпажу, бігає по самісінькому борту. Така відважність натренована роками, кажуть організатори регати. На цій яхті вони проводжають учасників перегонів. Перший кубок був у 1977 році. В різні роки вони проводились до різних пунктів. І в Севастополь ми ходили, і в Чорноморськ, і в Євпаторію. Ми йдемо по всьому Дніпру. По Дніпровському каскаду, і скільки водосховищ, стільки у нас етапів перегонів. Попереду 550 морських миль. Маршрут пролягає через 9 великих українських міст. Дніпром ідуть до Одеси. Зупинятимуться лише придбати харчів і переночувати. Суддя оголошує старт. Мотори заглушили. Далі йти допомагатиме лише вітер. Хлопці з яхти «Гонта» кажуть, це насправді нелегка праця, адже вітрила вимагають постійної уваги. Кожна своя, можна сказати, професія, свої обов'язки. Я канати тягаю, перекидую пару з одного боку на інший. Серед екіпажу учасники бойових дій в зоні АТО. Торік Київський крейсерний яхт-клуб організував для них реабілітаційні перегони «Вітрила волі». Відтоді бійці заздалегідь бронюють собі місця в екіпажах. Вони кажуть, нас відправляють до психологів, а нам каже, ніяких психологів не треба, нам на яхті треба. Це дійсно спорт джентльменів, він пішов з Англії, але не тільки сама Англія, у нас і козаки наші відомі теж були яхтсменами. Але вони пішли вже, взяли цю науку, я думаю, що від вікінгів. Цей вид спорту не з дешевих. Щороку учасників Кубку Великого Дніпра стає все менше. Найдорожче розрахуватися за перехід шлюзу. Ми маємо 5 водосховищ на своєму шляху. Кожне водосховище внизу – це гребля, різні рівні перепаду. В основному це десь 11 метрів, 10 метрів. Запорізький шлюз – 37 метрів. 15 вітрильних яхт стартували з Києва до Одеси. Там вони будуть менше, ніж за місяць. На шляху до них приєднаються екіпажі з Дніпра, Запоріжжя, Черкас та Херсону. 21 липня в Одесі запланований чемпіонат України. Анна Демиденко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер».